Коли ми замислюємось про успадковані риси, ми найчастіше думаємо про колір очей або волосся, відтінок шкіри, зріст або групу крові. На наших дітей та онуків впливають гени, які вони успадковують від нас. А чи страждаєте ви чи хтось із ваших знайомих від наслідків успадкованої психологічної травми? Так, я не помиляюся, адже ви також можете успадкувати психотравму від ваших батьків, ваших бабусь і дідусів, і навіть ваших прадідів. Цей вид травми також відомий як травма поколінь, чи то історична травма. Сьогодні це є темою мого відео. Якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Відео на теми з психології і психічного здоров'я я випускаю щотижня. Міжпоколінну або трансгенераційну травму можна визначити як вплив пережитого травматичного досвіду одного покоління на психічне здоров'я наступних поколінь. Тобто це психічні травми, які отримали попередні покоління, і вони передаються далі їхнім нащадкам. Одним з найяскравіших прикладів травм поколінь є Голокост. У тих, хто вижив, болісний досвід позначився на всьому житті. Люди, які пережили переслідування чи знущання, продовжують боротися із симптомами посттравматичного стресового розладу. Вони продовжують переживати події минулого, і це призводить до тривоги, кошмарів, депресії та труднощів у повсякденному житті. Втім, наслідки пережитої травми не зупинилися на одному поколінні. Психологи, лікарі та вчені почали помічати ознаки того, що з їхніми дітьми щось відбувається. Вони також частіше страждають від психотравм або інших психічних проблем. Хоча вони народилися у мирний час і мали спокійне, безпечне дитинство. Їхня нервова система перебуває у постійній напрузі. До того ж, рівень смертності серед них є помітно вищим, ніж у решти населення. Донедавна такі проблеми наступних поколінь приписували вихованню травмованими батьками. Тепер ми знаємо, що емоційну травму можна передавати дітям і навіть онукам ще одним способом. Перші відкриття щодо міжпоколінної травми були отримані в результаті наукових досліджень, проведених на мишах. Вчені змушували групу самців-мишей кілька разів на день вдихати запах вишневого цвіту. Одразу після цього тварин вдаряли електричним струмом. Через 3 дні миші лякалися, як тільки відчували запах вишневого цвіту. Вони почали асоціювати запах із болем. Через 2 тижні вчені спаровували мишей з іншими мишами, які раніше не були залучені до експерименту. Цікаво те, що дитинчата мишей ніколи не зустрічали своїх батьків-самців. Вчені виявили, що хоча молоді миші ніколи не отримували ударів електричним струмом, це друге покоління мишей реагувало майже так само нервово, як і їхні батьки – на запах вишневого цвіту. Це також стосувалося мишей 3-го покоління. Оскільки дитинчата не контактували зі своїми батьками, впливу таких факторів, як соціальна адаптація чи інших факторів навколишнього середовища, не було. До того ж, травма не змінила структуру ДНК. Донедавна вчені вважали, що вся спадкова інформація зберігається в ДНК. Але впродовж останніх років стало зрозумілим, що певні молекули, зазвичай метильні групи, які присутні на ланцюгах ДНК, можуть вмикати та вимикати гени. Ці хімічні зміни в генах можуть виникнути або зникнути під впливом факторів навколишнього середовища. Наприклад, куріння може викликати осідання метильних груп на ген, який пригнічує розвиток пухлин. Цей ген стає менш активним, що збільшує ризик раку у курців. Таким чином, ці зміни в експресії генів можуть відбутися, не викликаючи змін у ланцюжку ДНК.
Ці зміни ще називають епігенетичними змінами. Це означає, що наші дідусь і бабуся можуть залишити по собі слід. Кілька наукових досліджень показали, що якщо бабуся курить, онуки мають більший ризик розвитку астми. Однак провести таке дослідження на людях складніше, ніж на мишах. Але проводилося і дослідження на людях. Наприклад, було проведено дослідження, щоб подивитися на поширеність посттравматичного стресового розладу у тих, хто пережив Голокост. Вони виявили, що їхні діти, як і батьки, часто мають в крові надзвичайно високий рівень гормону стресу – кортизолу. Вважається, що таким чином їхнє тіло пристосувалося до величезного стресу. Тож було виявлено, що метилювання гену, що відіграє роль у розвитку посттравматичного стресового розладу та депресії, було на 10% вищим, ніж у людей без травматичного досвіду. Недавні дослідження виявили подібні трансгенераційні травми у дітей жертв терористичної атаки, що відбулася 11 вересня 2001 року у США. Це в першу чергу стосувалося тих дітей, які перебували в утробі матері під час подій того дня. Тож, діти травмованих батьків, ймовірно, більш схильні до депресії або хронічного посттравматичного стресового розладу. По суті, травматичні події в житті батьків, такі як занедбаність, фізичне і психічне насильство чи бідність, що трапилися за роки до зачаття, можуть викликати хімічні зміни на ланцюгах ДНК батьків. А ці зміни в формі почуттів хронічного страху, сорому та тривоги передаються їхнім дітям. Результатом травми поколінь можуть бути проблеми побудови відносин або відсутність почуття ідентичності. Люди можуть почуватися неадекватно чи мати хронічне відчуття втрати у власному житті. Той факт, що на гени дитини, можливо, вплинули наслідки травми батьків, є досить вагомою причиною того, що дитина не піддається стандартним методам виховання. І дитина не може з цим нічого вдіяти. В такому випадку діти і батьки потребують кваліфікованої допомоги. Важливим методом лікування людей, які страждають на травму між поколіннями, є психоосвіта та прийняття. Людина може не усвідомлювати джерела своїх проблем і в результаті не звертається за психічною допомогою, коли це вкрай необхідно. Прийняття вимагає розуміння того, що небажана поведінка може бути обумовлена психологічними наслідками травм попередніх поколінь. Важливо розуміти вплив травми на мозок і тіло. Вибір правильного лікування особливо важливий, тому що порочне коло повинне бути розірване. Інакше це може призвести до передачі травми ще одному поколінню і так далі. Але й гарні новини. Розірвати порочне коло і досягти позитивних змін можливо. Фактори навколишнього середовища також можуть спричинити епігенетичні зміни. Наприклад, якщо діти і онуки дотримуються здорового способу життя, їх ризик раку чи астми суттєво знижується. Вчені виростили перше та друге покоління травмованих мишей у сприятливому середовищі. З часом тривожна поведінка мишей зникла. Що найважливіше, це те, що епігенетичні зміни, які виникли під впливом психологічної травми, теж зникли. Це дає надію на нову терапію для людей з ПТСР та іншими психічними проблемами. Але це також підтверджує важливість належного лікування травмованих батьків та їх дітей. Ось і все на сьогодні. Буду рада почути ваші думки в коментарях. Не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень, перш ніж піти. А також підтримайте мене лайком. Це мене дуже мотивує на створення нових відео для вас. Щиро дякую за перегляд. Побачимось!